Столичні лікарі борються за життя двох пасажирок маршрутки, яка напередодні потрапила в ДТП. Аварія сталася вдень в одному зі спальних районів столиці. Іномарка на великій швидкості влетіла в підземний перехід, потім знесла сміттєвий бак і врізалася в мікроавтобус, що стояв на зупинці. В одній із жінок закрита черепно-мозкова травма, в іншої – перелом хребта. За свідченнями очевидців, водій із місця аварії втік.